В Таїланді вирішили покінчити з мафами. Відтепер продаж їжі з возиків просто на вулиці нелегальний. До такого кроку вдалися задля безпеки людей. Розпочали операцію зі столиці Бангкока. Чого тільки не пропонують тайські кухарі відвідувачам. Смажене м'ясо, морепродукти, фірмові омлети, національна домашня локшина і багато іншого. Все це приготоване на імпровізованій кухні «Просто неба, край дороги». Таїландське вуличне приготування наїдків – справжня легенда серед туристів. Однак вже скоро міні-ресторани на причепах можуть прибрати, щоб звільнити проїзд і впорядкувати залюднені вулиці. Навіть якщо ми славимося як місто з найкращою у світі вуличною їжею, ми неодмінно маємо дотримуватися санітарних вимог та правил гігієни задля безпеки наших жителів та гостей. Я не думаю, що нам вже вдалося цього досягти. Уже продавці ще на звичних місцях, тепер вони тут незаконно. Місцева влада зобов'язала їх розміститися деінде. Головне, щоб не заважати трафіку і дотримуватися усіх санітарних норм. Продавці, звісно ж, проти. Я проти переїзду. Мені доведеться починати все з самого початку. Це дуже складно. І найімовірніше, доведеться їхати торгувати далеко від дому. Що ж до споживачів, про яких турбуються і продавці, і місцева влада, їхні думки розділилися. Місцева вулична їжа дуже популярна у іноземців, у туристів, таких як і я. Це те, що вирізняє Таїланд з-поміж інших країн. А такі ядки допомагають ознайомитися з місцевою культурою харчування. Я підтримую такі зміни. Це допоможе звільнити пішохідні доріжки. Зараз на них місця – катма. До кінця року чиновники обіцяють повністю зачистити столицю не лише від яток зі стрітфудом, а й від несанкціонованих точок продажу інших товарів. Чи виділить місцева влада місце у Бангкоку, де можна буде просто на вулиці продавати і смакувати вуличні наїдки, поки що невідомо. Людмила Панасюк, новини, телеканал «Інтер».